Сьогодні в Україні День прикордонника, День військовослужбовців, які 24 лютого першими прийняли бій з російською армією. Лише на Чернігівщині загинули 24 прикордонники, серед них сержант Богдан Назаренко. Він не дожив кількох тижнів, аби побачити двох своїх синів, на появу яких дуже чекав. Історія героя від Артема Сорокіна. Тебе рибочка родной, добрий, хороший. Він дуже похож на нього, очі, ласки, бровки. Я теж, скажи, папкіни губки взяв, папкіни впадинки, ушки. Ну, такий чернявенький, як папа, да? У кожній їхній рисі обличчя, у поглядах, у характерах вона бачить в них його. Матвійчику та Захарчику ще немає місяця, але вже більше місяця, як немає їхнього тата, чоловіка Вікторії, прикордонника Богдана Назаренка. Просто жили, просто мечтали, просто строили плани. Він був дуже добрий, він був дуже чесний, він був дуже відповідальний. Вона познайомилася з майбутнім чоловіком 10 років тому в Чернігові. Він просто підійшов до неї на зупинці, провів додому, потім випадково зустрілися ще раз. Він був вже у формі. Перше побачення, освідчення, за рік пишне весілля. Коли говорить, кольцо оденеться жені на палець, поцілуйте її руку. А Богдан забив. Забив поцілувати руку. Такой у меня переживательный был за все. Таким я тебя запомнила. Радостным, улыбающимся. 8 років мріяли про дитину, але завагітніти Вікторія змогла лише минулої осені. Ми знаємо, що я беременна. То ми знаємо, що це буде двойня. Щастя нашого границ не було. Це були такі емоції. І сльози, і радості. 24 лютого, коли Росія пішла війною на Україну, прикордонники були першими, хто тримали бій. Сержант Богдан Назаренко пішов на службу зранку. Далі 2 тижні боїв, Чернігів був у круговій облозі. Він рідко виходив на зв'язок, вона чекала, бодай, якоїсь звістки. Він мені говорив, завтра я ухожу в наряд на сутки, без телефону. Мені, говорить, його брати не можна. Поэтому связи не буде. Я говорю, мені точку просто прийшли, точечку, прийшли мені смайлик. 14 березня Богдан разом з іншими прикордонниками виконував бойове завдання з оборони стратегічної висоти на околиці Чернігова та виявлення диверсантів. Майор Юрій Хорошок керував групою. Ми спостерігаємо групу озброєних осіб в кількості приблизно 7-8 чоловік. Мною було подано команду до бою, неочікувано з правого боку від наших позицій, а саме з боку доніс службу безпосередньо штаб сержант Назаренко, пролунав глухий постріл. Це був снайпер, каже командир. Наші воїни розбили групу противника, але Богдана було не врятувати. Богдан, він був дуже життєрадісний, багато шуткував, постійно посміхався. І, ну, його можна було зрозуміти, дружина. Вона була вагітна, і він очікував на поповнення родини, і від цього був дуже задоволений. Дружині, що була на 9-му місяці вагітності, її брат попросив не говорити. Вона 2 тижні обривала телефони його побратимів, шукала чоловіка як тільки могла, потім він їй наснився. Сьогодні такий світ, таке сонце. І він так улыбається, такий красивий-красивий, такий радісний. Ну, це вже мені снилося тоді, коли його не було, вже його не стало тоді, але я не знала. Дізналася випадково, від подруги. Вона мені навіла координати, говорить, їх розстріляли, держись, говорить. Пологи були передчасними. Вже наступного дня на світ з'явилися Матвій та Захар. Зараз разом із бабусею вони переїхали у крихітну квартиру у Ніжині. Зареєструвалися переселенцями. Вікторія не приховує. Важко. Родині Назаренко допомагають волонтери та Богданові побратими. Сьогодні, у День прикордонника, вона поїде у рідне село чоловіка. Вперше після смерті на його могилу. Всі на цей праздник місті відмічали. Завжди. Сьогодні у їхній день, кажуть чернігівські прикордонники, він разом з ними. Для нашої прикордонної родини він завжди живий, він завжди з нами. І коли є стрій, він завжди з нами в строю. Дуже хотілося б, щоб його діти
виросли на землі без окупантів. І щоб вони гордились своїм батьком. Артем Сорокін, Євген Задоя, Чернігівщина. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.